нас, в принципі, чиновники посівною не займаються. Основна задача чиновників – це не заважати посівній. Це перша у них задача, дуже важлива. А то вони тільки як починають сіяти, так ми будемо без урожаю. І друге – це створювати умови для того, щоб функція держави, яка полягає в тому, щоб вільно розвивався аграрний бізнес, виконувалась. Тому зараз у нас основне – це, звичайно, добрива. Це перше. Друге – це інфраструктура. Андрій забезпечує зараз інфраструктуру по зерновозам. Третє – це паливно-мастильні матеріали. Ну і четверте – це, власне кажучи, забезпечення продовольчого балансу держави, на що я наголошую на кожній нашій зустрічі, щоб у нас було достатньо внутрішніх ресурсів, щоб перезимувати і цінова ситуація на ринку утримувалася.